Хвороби нирок почастішали, але виявляють недух на ранніх стадіях дедалі рідше. У Закарпатті лише на офіційному обліку понад 2200 хворих. 164 з них минулоріч звернулись до лікарів уперше. Усі на стадії тяжкої ниркової недостатності. Третині одразу довелось розпочати нирково-замісну терапію, яка фактично стає життєво необхідною для пацієнтів. Процедура, наголошують лікарі, дуже дороговартісна і складна. Один гемодіаліз вартує майже 1700 гривень. Пацієнтам щотижня таких потрібно 3. На Закарпатті коштів, виділених на лікування людей із хворобами нирок, поки вистачає. Водночас медики вкотре констатують, простіше попередити хворобу або почати терапію на ранніх стадіях. Нагадують, у зоні ризику люди з підвищеним кров'яним тиском, цукровим діабетом та надлишковою вагою. Хронічна хвороба нирок найчастіше проходить безсимптомно і не має жодних проявів чи характерного болю. Тому виявити її можна, лише проходячи щорічне обстеження. Болю при патології паренхіми нирок не буває ніколи. Достатньо зробити кілька загальнодоступних простих до обстежень. Це загальний аналіз сечі, в першу чергу, загальний аналіз крові, іноді біохімічне дослідження для визначення рівня креатиніну. На сьогоднішній день ці всі аналізи виконують будь-які лабораторії.